Напередодні Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва ми зустрілись з керівником відділу культури, національностей та релігій Славутицької міської ради Ніною Борешевською. День працівників культури і аматорів народного мистецтва ми святкуємо 9 листопада, а разом з ним української писемності та мови. Це чудове таке поєднання двох яскравих подій в нашій Україні і в мистецтві теж. І хочу сказати, що, звісно, що у мене переді мною лежить ось такий папірець гарний від статистики, і в культурі теж ми нікуди не дінемося. Я читаю і це бачу, що це дійсно всі ці події кількісно і якісно вони відбулися в цьому році, незважаючи на те, що у нас карантинні заходи, всі обмеження, що в основному всі заходи відбувалися в онлайн-режимі, але вони відбувалися, і хочу сказати, що деякі взагалі, більшість майже на дуже високому рівні, а в іншому якомусь ракурсі вони відбувалися. Ми, працівники культури, взагалі по-іншому стали відноситися до цього і освоїли деякі нові напрямки діяльності. Це і онлайн, і відео, і спілкування в такому режимі. І тому якось так місто жило, дихало, незважаючи на пандемію коронавірусу, незважаючи на те, що більшість заходів, яка відбувалася у нас у місті, вона відбувалася в онлайн-режимі і на свіжому повітрі на вулиці. І тут якраз в нагоді став наша нова локація «Сіті Квадрат», який ми відкрили дякуючи громадському бюджету участі, тому що десь більше 100 подій, заходів різноманітних. І не тільки вони стосувалися безпосередньо культури, там і освітянські проекти відбувалися, і спортивні, і молодіжні заходи відбувалися. Їх було дуже багато, починаючи з травня місяця і закінчуючи вже пізнім жовтнем, заходи весь час там відбувалися. Людям дуже це подобається, в центрі міста, яскраво. Хочу сказати, що взагалі представлені заклади культури міста дитячої школи мистецтв, на якій 5 відділень, де в цьому році вже станом на 1 вересня близько 570 дітей навчається, до 50 наших викладачів, які постійно підвищують свою кваліфікацію, особливо зараз теж в онлайн-режимі. І відбувається дуже багато теж заходів, концертів онлайн, конкурсів онлайн. Хочу сказати, ось у мене ця ж статистика, що протягом 9 місяців цього року 133 учні дитячої школи мистецтв взяли участь у різноманітних онлайн-конкурсах, міжнародних, всеукраїнських, обласних, регіональних, і з них 47 здобули нагороди, призові місця. Це гран-при, перші, другі, треті місця. Ось буквально всі вихідні у нас клас фортепіано, солодніковане, діявне, і хлопчики перемогли на цьому міжнародному фестивалі, теж онлайн-фестиваль, і це дуже приємно, і робота продовжується, наші талановиті діти, вони не перестають дивувати не тільки наше місто, не тільки славучан, а і Україну всю в цілому, і на міжнародних конкурсах теж. Кіноконцертний комплекс у нас теж активно дуже працює, заклад сам закритий, ми не збираємо масові заходи, там дуже багато обмежень по всьому цьому, заходи відбуваються на вулиці, на подвір'ї, в центральному парку зараз після реконструкції, уже там дуже багато, тому ж «Сіті Квадраті», на центральній площі, в дворику, як ми кажемо, кіноконцертного комплексу. Дуже багато онлайн-заходів, дуже багато музичних заходів, фестивалів. Наголосити хочеться, що в цьому році, як ніколи, активізувалися наші творчі колективи. Хочу подякувати, висловити слова подяки колективам кіноконцертного комплексу, які у нас працюють. Це люди, які в основному зайняті і на Чорнобильській атомній станції, працюють на підприємствах, в організаціях, установах міста. І у вільний від роботи час вони там десь співають, танцюють, пишуть картини, читають вірші, пишуть вірші. В онлайн-режимі ми працюємо, здавалось би, а люди хочуть самовиражатися, хочуть якось висловлювати свої емоції і позитивні емоції. Онлайн-концерти, онлайн, пишуть пісні, створюють якісь нові цікаві проекти. І наші колективи з Варено України, Джимбокс, Фемелі Бенд, Йокогама, вони при кіноконцертному комплексі працюють. Дуже приємно хочеться відмітити, що в цьому році ці колективи написали заявку в громадський бюджет участі, і зараз він пройшов всі етапи і допущений до голосування. Це планується такий відкритий фестиваль сучасної музики «Славутич in Music». І дуже сподіваємося, що ми виграємо, дякуючи нашим активним славучанам, дякуючи цим же творчим колективам.
І ну, буде такий новий цікавий фестиваль. Дуже подобаються наші активні колективи, які працюють, от, наприклад, при дитячій школі мистецтв. Чудові колективи з викладачів дитячої школи мистецтв «Нотабене». Дівчата не перестають дивувати своїм натхненням, бажанням, надихати і славичани себе, в тому числі, якимись своїми цікавими роботами, цікавими проектами. І, звісно, ще раз хочу подякувати художників наших міських, які теж, коли у нас була арт-резиденція друга в місті, а у нас була просто окрема виставка художників, робіт художників міста Славутичі. Окрім того, що у нас приїжджали художники і митці, які представляли різні напрямки живопису, і не просто не тільки живопису, це були і перформанси, і дуже багато різних там і концертів, проєктів в рамках арт-резиденції. Порадували славутицькі місці, їм дуже велика подяка за це, що вони теж активні, що вони пишуть свої чудові картини. Ми навіть не знали, що у нас є такі люди, які їх все більше і більше з'являються нові імена. Далі у нас краєзнавчий наш музей. В цьому році ми теж в онлайн-режимі оновили ще один, відкрили ще одну залу, залу пам'яті та слави. Це було до 75-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. А дуже багато було цікавих виставок, проєктів. Тож, повертаючись до статистики, хочу сказати, що проведено 236 екскурсій за цей період. І відвідало туристів, екскурсантів більше 3000 осіб у музеї. Це зважаючи на те, що в нас певний період музей був все-таки закритий, коли у нас були такі жорсткі обмеження. Система наша бібліотечно-інформаційна, вона складається з бібліотечно-інформаційного центру, бібліотечно-інформаційного центру для дітей та юнацтва. Директор Козленко там очолює взагалі всю бібліотечну систему Наталя Портная. У нас бібліотека філія також у нашій Славутицькій міській лікарні працює дуже активно, а молодці. Хочу сказати, що теж за цей період, працюючи в онлайн-режимі, наші бібліотекарі підвищили свій такий рівень з цифрового порядкування, цифрової освіти. 19 чоловік пройшли онлайн-курси і отримали онлайн-сертифікати. Хочу сказати, що Асоціація бібліотек України визнала бібліотечну мережу міста Славутича, бібліотечну систему нашу міста Славутича як одне із кращих. І з цим вони отримали такий чудовий подарунок від Асоціації. Три комп'ютери нових, сучасні, які дозволять їм розвивати свої плани на майбутнє. Хочу відмітити роботу наших творчих колективів, які безпосередньо при відділі культури працюють. Це і Народний театр «Добрий настрій», Тетяна Петрівна Бакрін-Хірман, керівник, вокальний ансамбль «Пой душа», Смолярчук Людмила Олексіївна, наш керівник, хорова капела «Натхнення» Дмитро Приходчук. І дуже приємно, що у нас активізувала свою роботу хор ветеранів. Їх все більше, вони дуже натхнені своєю роботою, жизнелюби наші такі, вони збираються у нас тут дуже часто. В цьому році декілька разів радували своїми виступами, дуже приємно спостерігати. Там зараз у нас працює Світлана Шарабріна. І дуже приємно ще, що у нас в цьому році відновила свою роботу дитяча студія образотворчого мистецтва «Акваарт», керівник Анічка Журавель. Дуже дякуємо її чоловіку, їй, те, що вони так активно протягом року там вели ремонтні роботи власноруч. Ми їм, звісно, допомагали, і ось уже приємно зайти, вона зовсім по-іншому виглядає. Звісно, сама споруда потребує ремонтних робіт, тому що вже ж таки, все ж таки час іде, все руйнується. І хочеться, щоб це були сучасні якісь умови для дітей. Завдячуючи закладам культури нашого міста і взагалі в цілому, створюється така атмосфера, яка дозволяє людям відчути себе, що так, все в житті, а тільки на краще. Тому що от ми бачимо, ми дивимося, ми споглядаємо, ми аплодуємо, ми дякуємо. І це, скажімо, створює нам атмосферу радості. Коли людина живе в радості і в щасті, то звісно, що ці позитивні емоції, які направлені там на якийсь внутрішній стан, любов, добро, щирість, активізувалися наша арт-лавка. Дуже багато майстринь працювали в сіті квадраті. І весь сезон вони радували нас своїми роботами. Там дуже багато Інночка Оленіч, Танечка Губа. Їх дуже багато наших дівчат, які вміло працюють там, і у них там і ляльки-мотанки, у них там і просто якісь вироби. І навіть були арт-об'єкти, арт-вироби, як маски, які активно користувалися популярністю славутчан. Це і роботи з бісерою, і віночки, і різна наша продукція з символікою. Цього було дуже багато, і вони всі вихідні працювали. І це теж дякуємо всім
всім, хто це робив. Сподіваємося, що наступного року, коли в цьому році ми знаємо всі, що Славутич виграв проєкт і став першою малою культурною столицею, наш проєкт «Ось тобі країна», він переміг у проєктах Українського культурного фонду, Маріуполь – велика культурна столиця, Славутич – мала культурна столиця. Ми зараз працюємо якраз над брендуванням цього проєкту. Хочеться, щоб це було щось таке цікаве, яскраве, щоб це було пов'язано якраз з таким творчим диханням нашого міста і паралельно з тим брендингом Славутича, який місто нових ідей, який ми вже знаємо і до якого ми звикли. Хочеться, щоб було якесь це таке яскраве, креативне, цікаве поєднання всього цього. Я думаю, що в найближчий час у нас все це буде. Ми готові працювати онлайн, адже вже цей досвід є. Цей Golden Fest цьому році, дякуючи Агенції регіонального розвитку, був проведений в онлайн-режимі. І Палац дітей та молоді теж активно працював на Золотій осені в онлайн-режимі. Арт-резиденція у нас була і онлайн, і офлайн, і невеличка кількість художників до нас приїхала, теж була. Досвід великий є в проведенні організації. Думаємо, що справимося з будь-якими проблемами, які негараздами, які будуть виникати. Але сподіваємося все-таки на оптимізм, на позитивні якісь нотки. І думаємо, що мала культурна столиця Славутич, вона буде гідно представлена, і до нас приїде дуже багато людей, про нас дізнається ще більше у всьому світі людей. Оця духовна праця, творча праця, вона виснажує, мабуть, ще більше. Вона, знаєте, десь там на грані якогось такого фолу, коли людина відчуває потребу того, що вона зробила, уже після того, коли це стало загальнодоступним, коли вона відчула, що це подобається, що це потрібно, і це важливо. І це дійсно важливо. І тому я хочу побажати всім нашим творчим працівникам вдячних глядачів, щирих емоцій від глядачів, щоб було в житті побільше позитиву, щоб з оптимізмом відносилися до всіх перипетій, які складаються в цьому житті, відбуваються, і такої, щоб жили в радості, в любові, в добрі і злагоді. Всім нам миру і всім, звісно, здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я, бережіть себе. І я думаю, що все у нас і в місті в нашому, і в нашій країні, і в світі буде добре. Без нас скучала би планета, і щастя було би неповним, і пісня лучшая не света, не поплила по синім волнам. Пускай ми всіх вас очень любим, для нас професії нет краще, тепло сердец мы дарим людям, спасибо за внимание ваше. Яркие таланты, добрые натуры, ближе все к народу, работники культуры. Мы театралы, мы сценаристы, поэты, музыканты, а в душе артисты. Яркие таланты, добрые натуры, ближе все к народу, работники культуры. Мы театралы, мы сценаристы, поэты, музыканты, а в душе артисты. Всегда поднимем настроение под музыку при ярком свете. Мы знаем цену вдохновения, нам верят взрослые и дети. Пускай мы всех вас очень любим, для нас профессии нет краше. Тепло сердец мы дарим людям, спасибо за внимание ваше. Яркие таланты, добрые натуры, ближе всех к народу, работники культуры. Мы театралы, мы сценаристы, поэты, музыканты, а в душе артисты. Яркие таланты, добрые натуры, ближе всех к народу, работники культуры. Мы театралы, мы сценаристы, поэты, музыканты, а в душе артисты. Мы часто говорим со сцены слова любви к родному краю. Придут другие нам на смену, успехи наши умножая. Пускай мы всех вас очень любим, для нас профессии нет краше. Тепло сердец мы дарим людям, спасибо за внимание ваше. Яркие таланты, добрые натуры, ближе всех к народу, работники культуры. Мы театралы, мы сценаристы, поэты, музыканты, а в душе артисты. Яркие таланты,
таланти, добрі натури, ближче к народу, роботники культури. Ми театрали, ми сценаристи, поети, музиканти, а в душе артисти.